біля будинків за можливістю не садіть дерева, які виростуть потім у майбутньому великі, об'ємні. До їх відносяться перше горіх. Вам не стільки тих горіхів треба, ви їх можете піти на базарі купити собі горіхів і з'їсти. Це дерево дуже огромне. Воно, от ми тут його зрізали, воно зразу було маленьке, безневинне, а потім буря чи ще що-небудь. У вас його раз не може зламати. Ось ми показували, як працює цей. Бордовська 3%. Тобто ми його раз кропнули, і це всього займає там, може, в течені 5 хвилин. І у вас зразу із зеленого моху, і він зразу у вас раз і такий стане, все помер. Тобто оце бордовська 3%, все вона забере. Ну, так а що з горіхом стало? Ну нічого, він біля постройки, і воно вже таке було, такий ураган був, нас у селі завалило. А потім що? І потім дах ремонтувати треба. Так що горіхи це тільки десь.